Сьогодні ви приклад для цілого світу, як самовіддано треба захищати свою батьківщину. Просто пишаюсь вами. Просто ви нереально крутезні. Дякуємо вам всім. Дякуємо. Я зараз розплачуся. Ми чекаємо на вас додому живими. І зажили мирним життям в нашій рідній Україні. Тримайтеся. Ви найкращі. Завдяки вам віримо в нашу перемогу. І все обов'язково буде Україна. Дякуємо вам. Слава Україні. Слава Збройним силам України. Коли в організмі достатньо магнію, простіше сприймати дітей такими, як вони є. Магний Б6 – твій захист від стресу. Судокрем «Догляд» – крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс 1000 мг допомагає зменшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди. Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Glovo. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Glovo везе тобі все. Алергія заважає рухатись вперед? Allegra – з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Allegra – живе життям, а не алергією. Деякі істоти не здатні обирати щось інше. А ми в Україні любимо обирати все. Навіть якщо це страховка на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн. Нестерпний головний біль та мігреня звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю. Навчання у дистанційній школі «Оптіма» – це якісні уроки, інноваційна платформа, 7 років успішного досвіду та міжнародне визнання. «Оптіма» – сучасна європейська освіта, найкращий результат. Зуб «Алохол» і печінці, і жовчному помагає. «Алохол» – з турботою та повагою до печінки і жовчного. Суспільне мовлення. Ми поруч з вами. На центральних телеканалах у всіх регіонах нашої країни. На середніх хвилях та FM-частотах на радіо. У застосунках у смартфонах, у соцмережах і браузерах. Суспільне мовлення. Ми змінюємося. І стаємо сильнішими разом з вами. Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів. Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан – бай-бай цистит, життю привіт. Зупиняєте через геморой? Проктогліванол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктогліванол – радій життю без геморою. Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець. Щось наша принцеса захворіла. Здається, нам потрібна чарівна паличка. Чарівної палички немає. В аптечці знайдеш Дерфенекспрес у стіках. Нехай принцеса вип'є, а я вже в кареті. Дерфенекспрес – це смачна суспензія у зручному стіку, що не потребує складного дозування і допоможе позбавити жару, болю та запалення. Мам, той стік чарівний, а ти справжня фея. Дерфенекспрес – від жару, болю та запалення. Для дітей і не тільки. Космолот. Спонсор безватного перегляду фільмів і телевізійних шоу. Космолот. Дивись тебе без вати.
Бліцкриг росіян на півночі. Перше, з ким ми зіткнулися, це була розвідка. Провалився завдяки таким безстрашним воїнам. Ми зайняли оборону на дорозі. Як прикордонник В'ячеслав, позивний легат. Його підрозділ взяв участь у героїчній обороні та визволенні Сумщини. Розпочався обстріл. І дав москалям неабиякого тягла. Орки, які сиділи на цих БТРах і БМП, їх нищили колона за колоною. Хлопці молодці, старалися. Слава героям! Слава Україні! Українцям від військових. Дорогі наші рідні. Звертаюсь до донечки. Мама, папа, привіт. Передаємо великий привіт від всіх нас. З турботою. Усім бажаю здоров'я. З підтримкою. Все буде добре. Ми переможемо. З любов'ю. Великою складовою цієї перемоги є ваша любов до нас. Сильний фронт і сильний тил. Тільки перемога, тільки вперед. Слава Україні! Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше. Вмій Київстар. Якщо алергія, препарат Оцитрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите, або чим потайки харчуються ваші діти. Цитрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цитрин діє в центрі алергії. Біль приходить завжди невчасно. Руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дерфенлонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол. Та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю в спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. 9 годин. Дерфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед. Мої ступні відіграють основну роботу у моїй справі. Тому, коли повернувся грибок шкіри, я хотіла позбавитись його якнайшвидше. Як професіонал, я обираю екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри. Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Алергія заважає рухатись вперед? Алегра – з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра – живе життям, а не алергією. Рідненькі, відтепер Київстар ТБ у вільному доступі для всіх українців. Користуйтесь! 100 каналів, аудіоказки, українські фільми та серіали. Відтепер для всіх, незалежно від оператора. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. А давай влаштуємо татові незабутній ювілей. Ну, у нього ж серце. А СК Тева потурбується про серце і судини тата краще, ніж наші обмеження. А СК Тева. Якість від Тева. Космолот. Спонсор безватного перегляду фільмів і телевізійних шоу. Космолот. Дивись тебе без вати. Життя стає краще. З друзями, навіженими родичами. Я вже лечу до вас. І навіть дивакуватими колегами. Життя стає кращим з улюбленими суперхітами. Дивись найкраще. Наші здобутки, тріумфи та перемоги. Найважливіші новини зі світових спортивних арен. Про спорт. По буднях на 2+2. Разом ми сила, разом ми мужність і безмежна гордість бути українцями. З вірою в серці це буде наша спільна перемога. Перемога вільної нації. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Щодня на 2+2. Ми з кісткою найкраща слідча команда в Америці. Вона стає кісткою у горлі для будь-якого злочинця.
Міг бути нещасний випадок. Ні, це вбивство. Просканувала череп і дізналася вік і статуру. Стріляли зблизька. Убивця людина, а знаряддя вбивства собака. Долучайся до розслідування. По буднях. Кістки на 2+2. Взаємодія. Що робити, коли почалися атаки, а ти на вулиці? Шукай захисні споруди чи ями, або падай на землю та прикривай голову. Якщо ти у магазині, не виходь на вулицю. У багатоповерхівці перейди на середні поверхи. Безпечні укриття біля шахти ліфта, тамбур, коридор квартири, де є по 2 стіни з кожного боку. Підвал та під'їзд може завалити. Ванна кімната – небажане укриття. Відійди від вікон і дзеркал. Все буде Україна. Українські герої ніколи не здається. І стоїть горою за наші міста. Знайомтесь, Дмитро Красильников. 2 доби відбивався від безперервного штурму. Врятував людей, врятував техніку і не пустив ворога на Харків з Луганської області. Цивільні наші громадяни не повинні постраждати. Цей вчинок приніс йому бойову пошану. Слава героям! Слава Україні! Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс 1000 мг допомагає зменшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Всього 1 таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди. Навчання у дистанційній школі «Оптіма» – це якісні уроки, інноваційна платформа, 7 років успішного досвіду та міжнародне визнання. «Оптіма» – сучасна європейська освіта, найкращий результат. Коли в організмі достатньо магнію, простіше сприймати дітей такими, як вони є. «Магний Б6» – твій захист від стресу. Чому моя суперсила? А в чому ж моя суперсила? Можливо, бути татом для всіх. Ютуб, Netflix, Київстар ТБ. Безплата за трафік для всіх супергероїв. У тарифі Love.ua від Київстар. Нестерпний головний біль та мігреня звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі – максі-дія проти головного болю. Деякі істоти дивуються туалету в домі. А ми з України можемо страхувати авто будь-де, хоч у туалеті. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн. Сонячні опіки та подряпини рекомендуємо Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Glovo. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Glovo везе тобі все. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів. Зупиняєте через геморой? Проктогліванол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктогліванол – радій життю без геморою. Рідненькі, відтепер Київстар ТБ у вільному доступі для всіх українців. Користуйтесь. 100 каналів, аудіоказки, українські фільми та серіали. Відтепер для всіх, незалежно від оператора. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Якщо алергія, препаратоцитрини важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите, або чим потайки харчуються ваші діти. Цитрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цитрин діє в центрі алергії. Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення –
Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування. Космолот. Спонсор безватного перегляду фільмів і телевізійних шоу. Космолот. Дивись тебе без вати. Ведуча ТСН та право на владу Наталія Мосейчук. Відтепер на YouTube. Цей канал для нації нескорених. Розмови на найбільш гострі теми. Там є нові бучі. Скільки їх? Експерти, до яких варто дослухатися. Оце зараз в рашистів буде підгорати. Ексклюзивно на офіційному YouTube-каналі ведучої 1+1. Велика честь працювати для вас. Підписуйся, щоб знати більше. Для московитів назва К2 стала нічним кошмаром. Особливо їх лякає командир підрозділу Кирило Верес. Ти віриш в перемогу? Я її знаю, але другого варіанту ні. Кирило на фронті з 14-го року. Ми ж знали, що ми сьогодні ж. І за цей час удостоївся всіх можливих державних нагород і відзнак. Якщо кожен буде вносити весомо і лепту, то у нас все вийде. Слава героям! Слава Україні! Якщо біль ставить вас у незручне становище, Доларен Гель – допомога від болю. Доларен Гель – сила проти болю. Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Алергія заважає рухатись вперед? Алегра – з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра – живе життям, а не алергією. Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше. Вмій Київстар. Мої ступні відіграють основну роботу у моїй справі. Тому, коли повернувся грибок шкіри, я хотіла позбавитись його якнайшвидше. Як професіонал, я обираю екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри. Дамо відсіч циститу. Орлесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Орлесан, бай-бай, цистит, життю привіт. А давай влаштуємо татові незабутній ювілей. Та ну, у нього ж серце. А СК Тева потурбується про серце і судини тата краще, ніж наші обмеження. А СК Тева. Якість від Тева. Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Viasat вам допоможе. Viasat компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Viasat у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Viasat – це турбота. Холоплан Тау. Холоплан Тау. Від застою жовчі. Холоплан Тау з екстрактом артишоку, аміна та жовчною кислотами. Сприяє нормалізації моторики жовчного міхура та покращує текучість жовчі. І в аптеках є. Холоплан Тау. Від застою жовчі. Щось наша принцеса захворіла. Здається, нам потрібна чарівна паличка. Чарівної палички немає. В аптечці знайдеш Дерфен Експрес у стіках. Нехай принцеса вип'є, а я вже в кареті. Дерфен Експрес – це смачна суспензія у зручному стіку, що не потребує складного дозування і допоможе позбавити жару, болю та запалення. Мам, той стік чарівний, а ти справжня фея. Дерфен Експрес – від жару, болю та запалення. Для дітей і не тільки. Космолот. Спонсор безватного перегляду фільмів і телевізійних шоу. Космолот. Дивись тебе без вати.
Чи безпечно сьогодні зберігати гроші в банках? Як отримати кредит на розвиток бізнесу? Та як фінансові сервіси допомагають під час війни? Ваша фінансова грамотність у рубриці «Сніданку з 1+1» щочетверга о 8:35. Наші здобутки, тріумфи та перемоги. Найважливіші новини зі світових спортивних арен. Про спорт. По буднях на 2+2. Разом ми сила, разом ми мужність і безмежна гордість бути українцями. З вірою в серці це буде наша спільна перемога. Перемога вільної нації. Народжені в Україні, заряджені перемагати. На Росії поряд з бідами, дурнів і доріг з'явилося ще одне страшне лихо. Електромобілі «Москвіч». Я думаю, там буде їхати звичайний «Москвіч», а над ним просто дві палки, прикріплені до лінії електропередач. «Байрактар Ньюс» – це потужна зброя від стресу. Тут за гарбником труба. «Байрактар Ньюс» – по буднях на 2+2. Взаємодія. Що робити, щоб не стати жертвою торгівлі людьми? Не віддавайте нікому оригіналів документів. Покладіть їх копії у різні місця. Не погоджуйтесь на незрозумілу роботу. Не беріть у борг у незнайомців. Підтримуйте зв'язок із рідними. Вивчіть номери рятувальних служб країни, в якій перебуваєте. 112. Служба екстреної допомоги в ЄС. Національна безкоштовна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми. 0800 505 501 та 527. Все буде Україна!